7396 українців в Угорщині. Така офіційна статистика згідно з переписом населення 2011 року. З них 60% – угорські громадяни, решта – на ПМЖ. Але фактично набагато більше. Українці на шостому місці серед 13 зареєстрованих нацменшин Угорщини. Державне самоврядування має таку ж структуру, як і місцеве. Це адміністрація, депутати та голова. Ми для того тут і є, щоб не була інтеграція була в суспільство угорська, а не асиміляція. Щоб наші діти, особливо сімей, які напівугорська, напівукраїнські сім'ї, щоб вони не забували, що вони є теж українцями. Для України співробітництво з Угорщиною має неабияке значення, розповіла посол України в Угорщині. Тому що сусід, тому що член Європейського Союзу, тому що член НАТО. І крім того, ще в регіональних об'єднаннях, таких як Вишеградська четвірка, теж може відігравати важливу для нас роль. Що в Угорщині, який потенціал ми для себе бачимо? Зрозуміло, це політична підтримка, перший і найбільш важливий, такий самий, як будь-який іншій країні. Для нас акцент – це підтримка протидії російській агресії, підтримка санкційної політики, підтримка політичного тиску. Говорили і про різносторонню допомогу країни-сусідки. Так, щороку в Угорщині надають медичну допомогу приблизно 20 пораненим у зоні АТО. Цього року вже 7 військових пролікувалися в угорських клініках. Також бійці проходять курс реабілітації. Крім того, щороку 700 українських дітей оздоровлюються у літніх таборах за кошти угорської сторони. Цікавий зараз ще один проект. Ми розпочали за ініціативи угорського бізнесмена збір коштів для будівництва дитячого майданчика в Волновасі. Я думаю, що це має стати ще одним таким і практичним, і символічним кроком допомоги. Аби осягнути масштаби допомоги Угорщини українцям, планують організувати виставку про людей, які нею скористалися. Обговорили і співпрацю Угорщини та України у напрямку євроінтеграції. В економічному плані з минулого року зона вільної торгівлі діє, і Угорщина, що цікаво, да, по обсягах, по торгівлі, якщо дивитися, то за минулий рік серед країн-членів ЄС Угорщина була на 5-му місці нашим торговельним партнером, займаючи 6% від усього товарообороту між Україною і Європейським Союзом. Серед іноземних інвесторів Угорщина на 7-му місці. Інфраструктура, зокрема прикордонна та транспортна, наразі пріоритетна у співробітництві між країнами. Так, угорці профінансують будівництво Берегівської об'їзної дороги. Не менш важлива і співпраця в аграрному секторі. Цього року ми організували перший українсько-угорський бізнес-форум. У квітні місяці у Кішварді він пройшов і було дуже позитивно зустріти цю ініціативу і угорськими, і українськими бізнесменами. Крім того, що був форум, пройшла і виставка двостороння. Інтерес був з обох боків. Буквально сьогодні в Києві має відбутися підписання угоди між аграрними палатами двох країн. І це, я думаю, ще один крок в цьому напрямку. Приділили увагу і культурному аспекту співпраці України та Угорщини. Зокрема, відзначили важливу роль Закарпаття у співробітництві двох країн та формування позитивного іміджу України, зокрема, у сфері реформування євроінтеграційних прагнень та антикорупційних питань.